Битва у повному оточенні упродовж майже 3 місяців. Із перших днів повномасштабного вторгнення Маріуполь перебував під постійними ударами російської армії. Крім заводу «Азовсталь», одним із місць, де велися тривалі та інтенсивні бойові дії, був металургійний комбінат імені Ілліча. Що відбувалося на цьому заводі, якими пам'ятають події того періоду українські військові, які боронили місто, докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини при Азові. Далі про війну на півдні України. Російська армія почала атакувати Маріуполь з першого дня повномасштабного вторгнення. З початку березня 2022 року місто перебувало у повному оточенні військ РФ. Бої за Маріуполь не припинялися і тривали майже 3 місяці. Окрім заводу «Азовсталь», одним із місць, де велися тривалі та інтенсивні бойові дії, був металургійний комбінат імені Ілліча. Як пише маріупольське видання 0629, на початку березня 2022 року російський літак скинув авіабомбу на військовий шпиталь, який був розташований у Кальмівському районі, навпроти плавбасейну «Нептун» у Маріуполі. Всі, хто залишилися живі – лікарі, поранені, тероборонівці, які обороняли військовий шпиталь – були переведені на територію заводу імені Ілліча. Станом на 12 квітня комбінат був оточений з 3 боків і піддавався постійним ударам авіації та артилерії. Зі сходу його атакували підрозділи підконтрольного російської армії угруповання ДНР. Із заходу – безпосередньо російські військові, пишуть журналісти 0629. Як повідомляє «Українська правда», під кінець першого місяця повномасштабної війни оборону на цьому заводі тримала 36-та окрема бригада морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білинського. 13 квітня 2022 року на той час радник Офісу президента України Олексій Арестович повідомив, що підрозділи 36-ї окремої бригади морської піхоти змогли з'єднатися з військовими полку «Азов». Видання 0629 пише, що 12 квітня військові, які на той час очолювали 36-ту бригаду, вирішили повторити спробу прориву морпіхів та бійців інших підрозділів заводу імені Ілліча у бік Волновахи. Таких спроб було кілька. Вони були невдалими. Але саме 12 квітня сотні захисників Маріуполя загинули, отримали поранення та потрапили у полон. Точна кількість бійців, які потрапили у полон, досі невідома. Як невідома і кількість тих, хто загинув, зазначають журналісти. Видання «Українська правда» в свою чергу повідомляло, що крім частини морпіхів, яка пішла на з'єднання з азовцями, і тієї, що потрапила у полон окупантів, є ще військові, які вийшли з оточеного Маріуполя пішки. Міністерство оборони Росії 13 квітня 2022 року заявило, що у Маріуполі нібито здалися у полон понад 1000 українських морських піхотинців. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк напередодні повідомив, що президент України Володимир Зеленський та керівництво Збройних сил України роблять усе можливе та неможливе, щоб допомогти заблокованим у Маріуполі українським військовим, але не можуть озвучувати деталі. Що відбувалося на Маріупольському комбінаті імені Ілліча, якими пам'ятають події того періоду військові, які там перебували і боронили місто, ми поспілкувалися з деякими з них. Гліб Стрижко – 26-річний військовослужбовець 1-го окремого батальйону 36-ї бригади морської піхоти. Він розповів новинам при Азовія, що перебував на комбінаті імені Ілліча з початку березня минулого року. Тоді разом з іншими військовими займалися облаштуванням позицій. Якісного мобільного зв'язку на той час вже не було, розповідає Гліб Стрижко. Десь на початку березня, мені здається, ми там стабільно двічі на день ходили до командира на інформування. Він там доносив нам якусь важливу інформацію, і він сказав, що там від сьогодні Маріуполь в повному оточенні, але це ніяк не впливає на виконання нами бойового наказу. Тобто нам дали цей бойовий наказ не допустити противника в район міста Маріуполь. В залежності від точки, скажімо так, лінії оборони нашої роти, були різні інтенсивності боїв і різні задачі. Тобто в когось це були просто там задачі спостереження та інформування, в когось там на позиціях це були доволі інтенсивні бої і все. Були такі аспекти, коли вже провізії ставало менше, і через те, що біля нас були там такі, я не знаю, як це правильно назвати, певні ще гарники чи що,
то хлопці впольовували декілька разів фазанів, кроля, зайця навіть. Військовий отримав поранення 10 квітня, коли виходив на позицію, звідки вів спостереження. Побачив, що на нас націлений танк, і потім був яскравий спалах, і я весь час думав, що ну, якби це влучив танк, і такі руйнування були від танка. Але потім хлопці, коли повернулись, ну там мої з полону, то вони сказали, що будівлю влучила авіабомба, і в принципі там вся будівля склалась, і тому вони ще більш здивовані, побачивши мене в такому стані, в якому я є зараз. І от, відповідно, влучила авіабомба, був яскравий спалах, я злетів з третього на перший поверх. Мене ну, привалило цими всіми залишками, які лишились від будівлі, привалило якоюсь плитою. Я вже думав, що я загинув. Після цього у комбінат імені Ілліча влучила ще одна російська авіабомба, розповідає Гліб Стрижко. Бо коли мене відкопали, я нічого не бачив. Я ледь-ледь міг поворушити стопами ніг. І, в общем, це мене злякало. І коли мене перенесли в сусідню будівлю, де був бойовий медик роти, то він сказав, каже, ну мене спустили по таким сходам в якийсь невеличкий підвал. Він мені каже, я тебе відтяну трошки далі. Каже, зараз буде трохи больно, але я тебе відтяну до лампочки, щоб я зміг тебе краще оглянути. Я такий, окей, добре. І він мене тільки відтягує, то в будівлю влучає, ну в кут цієї вже будівлі влучає авіабомба, шматок цієї будівлі сипеться, там привалює наших двох хлопців. І він мене такий стукає по плечу і каже, ну, малий, дивись, за крайню годину двічі вже вижив, то маєш тепер дотерпіти все. Військовий Гліб Стрижко розповів, що отримав тоді численні травми. І він почав оглядати мене і сказав, що в мене ну, дуже сильно подроблений таз, що в мене сильні забої грудної клітини, в мене зламана щелепа. Якби в рот він навіть не заглядав, просто запитав, що там. І я сказав, що там просто дуже було багато потрісканих зубів, вони там якось там звертали, ще не відпадали. От, в мене був зламаний ніс, було незрозуміло, що з моїми очима, бо вони від високої температури, як повіки, прикипіли до цієї нижньої частини. І балістичні окуляри так само трохи припеклись. Ну, швидше за все, що була акабара травма. І найімовірніше, що було, був струс мозку. Наступного дня Гліб Стрижко разом з іншими військовими, які перебували у госпіталі на території комбінату імені Ілліча, потрапив у полон російських військових. Обміняти його змогли через 17 днів. З плином часу я все більше сприймаю цю подію як чудо. Я якийсь певний час був в Новоазовську, після чого нас транспортували в Донецьк. Після чого частину людей, які були ну, в тій лікарні, де ми були в Донецьку, відправляли в Донецький СІЗО, і мене відправляли разом з ними, тобто у нас там їхав автобус. І коли мене привезли в Донецьку в'язницю, то типу, ну, я просто лежав в проході автобуса на пільонці в костюмі Адама, тобто голий. Це був міні-жарт. От. І сказали, ну, що типу, мене не можуть взяти типу, в в'язницю, бо ну, я навіть сам до бараків не дійду. Якби, а сенс їм брати, якщо я тут скоро можу коней двинути. От. Після чого мене відвезли в Таганрог. Ну, з Таганрога літаком мене перевезли в Крим, в Севастополь. Вже в Севастополі погрузили в машину, яка їхала на обмін. Після цього військовий Гліб Стрижко потрапив до лікарні у Запоріжжі. Там йому зробили перші операції. Лікарі прогнозували, що він не зможе більше ходити. Втім, з часом Глібу вдалося відновитися. Ну, це було цікаво заново вчитись ходити, заново там вертикалізувати своє тіло. Це не мог би бути дворічною дитиною в тілі 25-літнього хлопця. От, неймовірні відчуття. Я пам'ятаю своїх перших кроків в липні місяці. Це прям було щось дивовижне. От, ну, зараз вже все гаразд. Станом на зараз... Візуально по мені нічого не скажеш, але навіть спілкуючись зараз з вами, то я вас бачу одним оком. На лівому оці в мене повністю атрофований зоровий нерв, я ним нічого не бачу. Тобто там воно свою ліву руку я бачу хіба в камері. Лівим оком я її не бачу. На правому оці в мене лишилась половина зору. У мене титанова пластина зараз в щелепі, вона там лишиться. І в мене два таких титанових штиря в тазу.
які, в принципі, підтримують його і допомагають мені ходити, бігати. Інколи навіть пробую стрибати, так трохи з обережністю. Це новини Приазов'я. У цьому випуску про оборону Маріуполя і, зокрема, про бої на комбінаті імені Ілліча. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Наступна історія про медикиню Людмилу Кравчук. Вона – офіцер відділу соціально-гуманітарного забезпечення 6-го Волинського прикордонного загону Державної прикордонної служби України. Людмила працювала в евакуаційній бригаді і перебувала на комбінаті імені Ілліча з 23 березня до 12 квітня. Що таке завод Ілліча? Це така величезна здоровенна махіна. І по ньому, щоб їхати, то треба в ньому досить орієнтуватися, я вам скажу, тому що він величезний. Якщо я так достеменно володію інформацією, то це десь протяжність 15 кілометрів заводу. Тобто людей, які там знаходилися, було чимало. Це були і військові, і цивільні, звичайно, люди. Взагалі, цей завод дуже сильно знищувався, реально по... Це ти їдеш по ньому, і це були такі якісь, знаєте, сплошні руїни. От якісь вибоїні, ці величезні такі металеві конструкції, вони були знищені, воно валялося, та бруківка, земля, така просто споковеркана в тебе, ну, під колесами, і кожен раз, навіть коли був виїзд бригади, і, ну, треба було проїхати, ти кожен раз знищувалися ці машини, тому що це не те, що ти їдеш по рівненькій дорозі, розумієте, під обстрілами. Шпиталь облаштували у підвальних приміщеннях комбінату, розповідає медикиня Людмила Кравчук. В одному з них великому була обладнана операційна, і ми там працювали, але це був підвал, там було дуже сиро, постійно був конденсат, і ця вода просто стікала по тих стінах. І таке було, весь час була мокра підлога, настільки була висока вологість, що здавалося, що вона постійно помита. Звичайно, ми її мили, тому що то була кров і бруд і так далі, але воно просто навіть не встигало провисихати, тому що, ну, провітрюватись там не було як. Тобто це були підвальні приміщення, і як їх облаштовували, якимись підручними засобами. Десь видно шпиталь, що встиг завести, це були якісь трохи металеві ліжка, а частину своїми підручними засобами ті люди, які були менш поранені, або той персонал, який знаходився в шпиталі, от з досок вони робили нам теж такі імпровізовані ліжка, просто збивали їх, і ми мусили на них спати, щоб десь розміщуватися. Запас ліків із часом вичерпувався, і надавати допомогу пораненим вже не було чим, каже Людмила. Командир шпиталю доповідав керівництву держави, що ми не можемо виконувати свої обов'язки, тому що, ну, нема чим фактично, розумієте. Випадків було складних, було дуже багато насправді, тому шпиталь – це місце, де лежали люди, які були реально мали складні поранення. Бо якщо поранення було легке, ти надавав допомогу пораненому. Якщо там була якась легка контузія, якісь там дрібні там царапини, подряпини, то все це оброблялося, надавалися медикаменти, і людина далі знову ставала в стрій. От, а коли це вже були складні поранення, як правило, це вони були осколкові і були такі, що роздроблені кістки, ампутації кінцівок. Це все постійно проводилося щодня. Людмила Кравчук разом з іншими військовослужбовцями намагалася виїхати з оточеного російськими військами Маріуполя, але потрапила у полон. На підконтрольну Україні територію вона повернулася за 6 місяців – 17 жовтня 2022 року. Військовий експерт Дмитро Снігірьов називає майже тримісячну оборону Маріуполя найбільшою поразкою російської армії за всю її історію. Це були представники полку Азов 36-ї бригади, прикордонна служба, Нацгвардія, Нацполіція та інші. Власне, саме їхні злагоджені і мужні дії дали можливість українській стороні, по-перше, виграти час
І, по-друге, не дати можливість російським окупантам передислокувати особовий склад на інші ділянки фронту, а саме на Луганський і Донецький відтинок. Варто зауважити, що кількість українських захисників, зосереджених і на заводі Ілліча, і на відповідно Азовсталі, за російськими оцінками, була приблизно до 2,5-3 тисяч. Але тут показово те, що на штурм українських укріплень в місті Маріуполі було кинуто приблизно до 20 тисяч особового складу окупаційної армії. Тобто мовиться про те, що співвідношення сил було приблизно 1 до 8. Час, упродовж якого українські військові тримали оборону Маріуполя, дозволив здійснити низку необхідних заходів, розповідає експерт. Як я вже говорив, ми виграли час. Час на проведення мобілізаційних заходів, навчання особового складу і, відповідно, отримання іноземної техніки, яка конче була необхідна в моменті протистояння російській агресії. Плюс ми за цей час змогли фактично перевести економіку на військові рейки і отримати міжнародну, в тому числі фінансову допомогу в моменті стабілізації української економіки. Ну і головне, на мій погляд, чому, скажімо так, величезна героїчна роль оборони Маріуполя? Те, що за ці 3 місяці українській владі вдалося евакуювати з Луганської і Донецької області приблизно до 2 мільйонів цивільного населення. Оце низький уклін українським захисникам. Загалом Маріуполь був добре підготовлений до оборони, каже Дмитро Снігирьов. Але через швидке просування російських військ з території окупованого Криму було неможливо перевести до міста додаткові підрозділи Збройних сил України. Мовиться про те, що ми не мали допустити просування окупантів з Автономної Республіки Крим. Це основне, чому сталася та трагедія, і героїчна оборона Маріуполя. Бо розглядалася, власне, можливість, скажімо так, просунення окупантів в район Маріуполя з боку Донецького напрямку. Тобто там, де найвужчий був, скажімо, відтинок української оборони. Тому припущення було про те, що основний напрямок удару окупантів буде все ж таки з району безпосередньо лінії бойового розмежування. Ну, в принципі, по великому рахунку, місто було готове до оборонних боїв, були зосереджені найбільш підготовлені боєздатні частини, але, ще раз підкреслюю, можливість просування російських військ з території окупованого Криму так званим сухопутним коридором, захоплення Бердянська фактично унеможливило передислокацію оперативних підрозділів ЗСУ для підтримки гарнізону Маріуполя. Це розповів військовий експерт Дмитро Снігирьов. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося. Ви слухали новини Приазов'я.